Олексій Кучеренко, народний депутат, який представляє фракцію «Батьківщини», до нашої розмови доєднується. Олексій Юрійович, добрий вечір вам. Чуєте нас? Добрий вечір. Вітаю, добрий вечір. Та, Олексій Юрійович, Герман Галущенко, міністр енергетики, каже, що ми, в принципі, як держава, готові надати свої сховища Європі для зберігання стратегічного резерву газу. Наскільки ця ідея згенерована є геніальною, наскільки це правильний хід, і як це на практиці відбудеться, де тоді ми свої резерви будемо ховати? Дякую. Чуєте мене? Да? Чуємо. Дивіться, це непогана ідея. На жаль, при всій повазі до Германа, пана Германа, міністра, я нормально підтримую його, я йому симпатизую. Ну, по-перше, ця ініціатива дуже, вона запізнила, бо це треба було робити десь в 14-му році, там, попередньому уряду, зрозуміло. По-друге, її виконувати треба не на ефірах, не на, так би мовити, там одразу на гучних конференціях, а тут бажано би професійно вести перемовини з відповідними структурами європейськими. Це мав би робити давно вже оператор ГТС. І розумієте, бо саме він же сьогодні управляє державними мережами ГТС, хоча сховище ВУ «Нафтогаза» знаходиться. І мав і «Нафтогаз» цим займатися спокійно, вести переговори. Я можу сказати одне. У нас абсолютно непогані ідеї, які перетворюються в гасла і піар-ходи, а коли потім розбираєшся, наскільки фахово вони реалізовані, то настільки бездарно, невігластво, аматорське, вони всі реалізуються, що воно призводить до абсолютно зворотнього результату. От весь цей анбандлінг, весь цей транзит, весь цей ринок газу, який останні там 6-7 років впроваджується, що попередньою владою, що нинішньою, настільки непрофесійно все це робилося, що я абсолютно не здивований тому, що зараз відбувається. Тому мене особисто не влаштовує позиція сьогодні, яку зайняла українська влада і певні політики від влади. В усьому винні всі навкруги, безумовно, в усьому винний Путін, однозначно, і європейці в усьому винні, і олігархи, одні ми ні в чому не винні. Кажуть урядовці, депутати і все таке інше. Да так не буває, розумієте? І Путін, і РАО «Газпром» – наш, зрозуміло, супротивник. Вони не партнери нам, але в нас були всі можливості для того, щоб фахово підготувати цю конструкцію і запустити. На жаль, більшість цього робили піару. Непогано пожили, в першу чергу, керівництво НАК «Нафтогазу». Непогані собі заробили хлопці грошей, а результат для України, поки я бачу, вкрай недостатній. Тому хай вони зараз поїдуть приймати участь в цій сертифікації. Ну, непогано, хай поїдуть. Але, як на мене, це вже більше знов-таки буде піару, ніж реальної можливості вплинути на ситуацію. Бо ситуація така, що його вже побудували. І, як мені здається, геополітичний баланс вже складений. Це не значить, що нам треба зупиняти боротьбу за свій транзит, але це точно буде набагато гірша ситуація, ніж та, якою можна було б досягти, якби правильно рухалися з початку цієї газової епопеї. Тому, пане Германе, чим вам допомогти? Скажіть, чим вас підтримати в цьому вашому чудовому дивізі? А президента ви готові підтримати в цій його заяві про те, що Україна готова зменшити вартість транзиту газу? От така ідея Європі була. Трьома роками, тільки я не можу зрозуміти, чому президент так знов-таки запізніла така заява. Це треба було робити набагато раніше і знов-таки шляхом переговорів оператору ГТС. От ви знаєте, президент зробив таку заяву. А тепер до кого вона? Вона в простір. Якщо це для українців, для піару, добре, я аплодую. Браво, пане президент. Запитайте будь-яку європейську газову компанію. Вона каже, де ваші пропозиції? Покажіть, до нас хтось звертався з офіційної пропозиції. До РАО «Газпрому» хтось звертався з цієї пропозиції? РАО каже, ні, ніхто не звертався. Навіть формальних підстав немає, щоб розглядати такі чудові піар пропозиції, відосики від нашого президента. Ну, продовжуйте відосиками далі українцям розповідати про свою професійність. Кругом всі винні, знов-таки, виявляється. Тому ініціатива така, виконання нульове, як завжди. Такі ваші оцінки. Дякую, Олексій Юрійович. Олексій Кучеренко, народний депутат, фракція «Батьківщини», до нашої розмови доєднувався. Як завжди, критично різкий, але десь по ділу Олексій Юрійович виступає.